Насправді, якби щоб банально підходити, це історія про Чорнобильську зону, про людей, які живуть у цій зоні, які десятиліттями їх ігнорували, робили вигляд, що їх немає нібито. Їх насправді вже майже немає, вони вже повмирали. Це ті люди, які не змогли жити деінде, вони повернулися просто назад у ці місця. Але по великому рахунку ми говоримо і про ту війну, яку ми маємо зараз в Україні. Ми говоримо про ту інтеграцію або не інтеграцію України в Європу. Ми говоримо про ці зони всередині нас і зовні. Ми говоримо про людяність. Ми говоримо про ціну людської гідності, про ціну свободи. І це от про що я хочу сказати і до чого йде апеляція в моїй роботі, де є межа між поганим і хорошим, межа між свободою і несвободою, межа між смертю і життям. Це визнання також української, самого факту української культури, сучасної культури, та не якоїсь там 100 років тому, а то, що зараз є, і готовність європейців нас чути і відчувати. Це найбільше. Ну, звісно, є такі особисті якісь також. Мені приємно, що це саме моя п'єса, що мене запросили сюди, що я можу побачити цю історію французькою мовою, яку я не розумію, але я все розумів вчора. Було в мене відчуття, що, але я це вже під, ну, таку підозру мав, тому що вже і німці ставили цю виставу. Це наш містичний український світ, звісно, для європейців він занадто складний, і вони навіть так скептично, вони як до казки ставляться. У нас трошки інакше сприйняття цього, це є відчуття цього. Але дуже класно, що є нам, українцям, що розповісти щось нове. Розповісти нове цьому світу. Те, про що ніхто не знає, і не треба їхати до ацтеків кудись, чи там в Південну Америку, чи, не знаю, на Тібет. Все є тут, близько в Європі, дуже цікаві субкультури, дуже цікаві парадокси політичні, історичні, і ті, про які ніхто не знає, і вони можуть захопити європейця.